До кінця року відремонтують дорогу та міст. Про це повідомив міський голова Ірпеня Олександр Маркушин. За його інформацією, роботи на цій ділянці автошляху розпочали менш ніж місяць тому. Нині представники дорожньо-будівельної компанії «Автомагістраль» спільно з комунальниками вже провели демонтаж старого асфальтобетонного покриття, пошкоджених бортів та тротуарів, опор освітлення, електромережі, амортизованих елементів мосту, частково замінили пошкоджені плити перекриття, почали облаштування тротуарів та дощових приймачів із оглядовими колодязями, завершили підготовку до монтажу нових балок перекриття. Криття мосту. Наступного місяця будівельники продовжать роботи, зокрема з облаштування тротуарів та велодоріжок. Кінцевий термін завершення всіх опоряджувальних заходів – до кінця цього року.